П'яту збірку власних поезій презентував відомий прикарпатський поет Богдан Томенчук. Прагнучи зробити вихід книги особливим, автор презентував її в одній з історичних будівель міста – палаці барона Францішека Ромашкана. До презентованої книги силуети постаті увійшли 150 віршів. Збірка поєднала любовну та громадянську лірику. Героями поезії стали як відомі історичні постаті, так і збірні образи, близькі кожній людині. Вірш «Звернення до матері» Богдан Томенчук читав з особливим трепетом. Мамо, так хочу домашній котлет. Смачно із ронделя прямо. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорним по чорному, мамо. Особливістю поезії Богдана Томенчука, яку відзначив відомий франківець Юрій Макаров, є те, що вона легко кладеться на музику. Коли я особисто читаю вірші Богдана Михайловича, в мене є абсолютна асоціація, що це не просто вірш. Це твір, який можна співати. Кілька власних пісень, написаних на вірші Богдана Томенчука в рамках презентації книги «Силуети постаті» виконав бард Ігор Гринник, який давно співпрацює з поетом. Де ви були, як він вмирав від ран? Щоб інші далі крали, крали, крали!